Вітаю, друзі! В минулому відео ми блукали по вулицям Шанхаю. А в цьому ми досліджуємо Токіо. Мене звати Сергій, ми з Житомира і вже більше 18 років проживаємо в Сполучених Штатах Америки. Тож сьогодні давайте прогуляємося по вулицям цього мегаполісу. Запрошуємо вирушити з нами у захопливу подорож, під час якої ми відвідуємо знакові місця столиці Японії Токіо, а також, попри дощову погоду, неспішно прогуляємося чарівними вуличками колишньої імперської столиці Кіото. У Токіо зануримося в вир енергії районів Шинджуку та Шибуя, облукаємо затишними вуличками спокійного Сугамо і долучимось до екскурсії найдавнішим і найшанованішим буддійським храмом Сенсо-Джі. Згодом відвідуємо одне з атмосферних кафе з капібарами та котиками, а також проведемо незабутній день у вражаючому цифровому музеї Team Lab Planets. Скориставшись швидкісним потягом Шинкансен, ми перенесемось до Кіото, де, незважаючи на дощ, відкриємо для себе кілька мальовничих локацій цього спокійного та історичного міста. І на завершення, на солодке, повернувшись до Токіо, ми завітаємо до чарівного парку Токіо Disney Sea. Влаштовуйтесь зручніше і разом насолодимося унікальною атмосферою, де гармонійно поєднується сучасність і традиція. До Японії ми прибули через аеропорт Наріта, з якого години за півтори на потязі лінії Кейсей ми дісталися до нашого Airbnb у тихому районі Сугамо, що знаходиться на півночі Токіо, і з якого ми на протязі усього перебування у столиці без проблем за 30-60 хвилин діставалися до будь-якої точки Токіо. Ми з перших хвилин закохалися в атмосферу цього тихого і автентичного району. Кожного дня, вирушаючи на дослідження нових маршрутів по Токіо, чи просто для того, щоб купити поїсти, ми насолоджувалися домашньою атмосферою вузьких і тихих вуличок. Як ми дізналися пізніше, район Сугамо жартівливо називають Хараджуку для бабусь. Адже ринок Хараджуку – це центр молодіжної моди, а Сугамо – це спокійна тепла атмосфера для старшого покоління. Але саме в цьому і криється його унікальний шарм. В цьому районі знаходиться головна 800-метрова торгівельна вулиця з багаточисленними магазинчиками, лавками та кафе. В одному з магазинчиків нас привітно пригостили зеленим чаєм. А в одній із лавок ми мали нагоду відвідати невеличку, але мальовничу виставку традиційних ляльок – кокеші. Кокеші – це дерев'яні ляльки ручної роботи без рук і ніг, з циліндричним тілом і великою круглою головою, що розписані яскравими фарбами. Обличчя стилізоване і дуже мінімалістичне, кілька штрихів для очей, носа і рота. Ляльок почали виготовляти на північному сході Японії, як сувеніри для відвідувачів онсенів, гарячих джерел. Також у Сугамо знаходиться храм Коганджі. Він відомий тим, що тут знаходиться статуя Токудай-дзідзо, або в перекладі дзідзьо, що витягує колючки. Люди приходять до нього, щоб помолитися за здоров'я та полегшення болю. Один із обрядів – обмивати частини тіла статуї, які відповідають за хворобливі місця у людини. За ті декілька днів, що ми провели тут, кожного дня район Сугамо неспішно відкривав нам свої секрети. Звернувши у чергову вуличку, ми декілька разів знаходили ще один затишний храм чи таємниче кладовище, спокій якого охороняють численні ворони та чорні коти. До речі, і сам Airbnb був доволі мальовничим і автентичним. Ми ніби потрапили на екскурсію в музей. Було видно, що власники приклали зусилля для облаштування інтер'єру, щоб гості максимально поринули у атмосферу японського житла. На першому поверсі була облаштована окрема чайна кімната зі штучною сакурою, ляльками та кімоно у вітрині. А на другому поверсі були розташовані дві спальні кімнати, розділені бамбуковими шторками чи тонкими перегородками з бумаги. Насправді, це був один із незвичайних Airbnb, у якому ми колись зупинялися. Але настав час відвідати інші частини міста та зануритись у кардинально іншу атмосферу Токіо. Для цього ми ненадовго завітаємо у декілька відомих районів міста і розпочнемо з одного з найвідоміших місць столиці – району Шинджуку. Шинджуку – це багатогранний район, який поєднує в собі хмарочоси, торгові центри, офісні будівлі, культурні простори та розважальні зони.
Це один із головних символів мегаполісу – швидкий, яскравий, постійно жвавий. Станція Шинджуку – одна з найзавантаженіших у світі. Обслуговує понад 3,5 мільйона пасажирів на день. Станції метро в Токіо величезні і людей тут океан. Океан. У Шинджуку можна знайти все – від люксових бутиків до бюджетних універмагів. У самому серці Кабукі-чо, розважальному району Шинджуку, знаходиться готель, на 8-му поверсі якого розташована реалістична голова Годзіли, яка з 2015 року вважається офіційним символом району. А в цьому готелі з Годзилою 10 років тому, коли я ще був маленький, не знімав YouTube, і ми вже були в Японії, ми зупинялися і провели декілька днів. Тому такий у нас ностальгія, класне місце. В самому готелі, окрім спеціальних тематичних номерів, у холі можна побачити багаточисленні постери та діорами зі сценами з фільмів. На жаль, нещодавно балкон, на якому знаходиться голова Годзіли, закрили з міркувань безпеки. Дуже багато ігрових залів, де замість іграшок ви можете виграти якісь продукти харчування, напої, якісь іграшки також є, але дуже багато продуктів харчування. Деяких відвідувачів азарт накриває, мабуть, не менше, ніж під час гри у казино. А деякі щасливчики навіть і виграють. Сам Кабукі-чо – це суперечливий, але культовий район, який ніколи не спить. Тут розташовані бари, клуби, караоке, готелі любові, багаточисленні неонові вивіски. Просто неможливо розповісти про всі грані та атмосферу району Шинджуку. Але, як ви зрозуміли, подивитись тут є на що. Тому, коли будете у Токіо, обов'язково відвідайте цей район контрастів та яскравих неонових вогнів. Не сповільняючи темп, переносимось у ще одне не менш динамічне місце – район станції Шибуя. В цьому районі, окрім знову ж таки багаточисленних торгівельних центрів, розташовано дві речі, заради яких потрібно сюди завітати. По-перше, це бронзова статуя відомого на весь світ собаки Хачіко – символу вірності. Як бачите, це місце є суперпопулярним серед туристів, і для фотографій з цією пам'яткою вам доведеться постояти у черзі. А по-друге, тут знаходиться найвідоміше перехрестя у світі – Scramble Crossing. Бо коли для пішоходів вмикається зелений, потіки з сотень і тисяч людей виливаються з тротуарів на дорогу. Просто дух захоплює від цього організованого хаосу посеред мегаполісу. Відвідуючи район Шибуя, зовсім не обов'язково тут щось купляти. Потрібно просто взяти участь у цьому танці хаоса та раз чи два перетнути перехрестя. Звичайно, у такого шаленого темпу повинна бути і противага. Тому у Токіо ви без проблем знайдете тихі парки, малі храми, закуткові кав'ярні, де люди зупиняються, щоб видихнути. Тож і ми трошки сповільнимось і відвідаємо одну із декількох унікальних кав'ярень Токіо, де у мешканців міста є можливість розслабитись та зняти стрес у компанії котиків та капібар. У Токіо декілька кав'ярень, де ви можете потусити у компанії цих майстрів релаксу та спокою. Але одразу попереджаю, в багатьох із них просто неможливо зареєструватися через величезну чергу бажаючих. У нас зайняло декілька тижнів, щоб чудом знайти кафе з вакансією на час нашого візиту до Японії, яке знаходилось у західному районі Токіо Кічіоджі. Цей заклад умовно можна назвати кав'ярнею, адже це невеличке приміщення на другому поверсі багатоповерхівки, де облаштовані умови для спілкування невеличких груп відвідувачів з тваринами. На час нашого візиту тут проживала одна капібара та близько 15-20 котів. Капібара – найбільша гризнова тварина у світі, родом із Південної Америки, що може бути до 60 см у холці та важити до 60 кг. Це неймовірно спокійні тварини, яких майже неможливо вивести з себе.
Вони не бояться людей, легко приручаються та часто товаришують з іншими тваринами. Було приємно побачити, що за тваринами тут добре доглядають. У капібари є навіть обідня перерва для туалету, а кожного вечора працівники облаштовують їй довгі водні процедури, адже капібари просто обожнюють воду. А будь-яку кішку з кафе можна без проблем усиновити та забрати додому. Ми чудово провели майже годину у цій кав'ярні, спілкуючись з цими милими тваринами, і надовго запам'ятаємо час, що провели тут з майстрами релаксу та спокою. Район Кічіоджі, можливо, буде вам цікавий ще з однієї причини. Тут, у парку Інокашира, розташований музей кіностудії Гіблі. Тієї самої, що зняла такі відомі мультфільми, як «Мій сусід Тоторо» чи «Ходячий замок Хаула». На жаль, в цей музей придбати квитки набагато складніше, ніж до кав'ярні з капібарою. Бо їх викладають онлайн раз на місяць, і вони вмить розкуповуються. Тому якщо ви великий фанат творчості студії, то починайте полювання на квитки заздалегідь, бо відгуки на цей музей дуже високі. Після кафе з капібарами випадково потрапили в підземний ринок, і тут є все і ще трошки більше. Просто очі розбігаються, багато готової їжі, спецій, випічки. Клас. Такий ринок класний. На хвилинку затримаємось на темі харчування під час подорожі у Японії. Як ми згадували у попередніх відео, нашою метою під час мандрівок рідко є походи у вишукані ресторани. Частіше ми закуповуємось у місцевих магазинчиках, готуємо у Airbnb чи відвідуємо щось бюджетненьке. І як ви могли тільки що помітити, японські магазини – це просто гастрономічний рай здорової, смачної та доступної їжі. За 3, максимум 6 доларів в будь-якому магазині ви без проблем знайдете на свій смак повноцінну порцію для обіду чи вечері. А якщо пощастить, то у післяобідню пору можна потрапити і на 20-30% знижку на ці ж самі набори, адже власники строго слідкують за свіжістю свого товару і радше продадуть його зі знижкою, ніж викинуть чи спробують продати просрочений товар. Для пошуку того самого найсмачнішого набору ми ось так часто користувалися Google-перекладачем. Хоча і він інколи видавав нам дуже чудернацькі переклади страв. Дуже смачно. На завершення насиченого дня з капібарою, музеями та стравами ми вирішили власноруч відчути атмосферу ще одного японського феномену та завітали до офіційного центру Покемон у одному з великих суперцентрів Токіо. В одному із суперцентрів проходили повз магазин покемонів, і тут такий натовп фанатів, які купляють все, картки, м'які іграшки. Я не підозрював, що це настільки великий рух і захоплення цими іграшками. Тут ми на власні очі побачили, наскільки медіа-франшиза Покемон популярна серед людей різноманітного віку. Ось це все черга людей, які собі щось обрали і стоять на касу, щоб заплатити за товар. Мабуть, людей 200. Наші діти, хоч і не найбільш фанати цієї гри та мультфільмів, все одно не змогли піти з магазину без сувенірних наборів і ігрових карток. Я та дружина якимось магічним чином утрималася від спокуси та не придбали собі плюшового Пікачу. А тепер переносимося у наступний день, під час якого ми відвідаємо район Асакуса, де приєднаємось до екскурсії по найшанованішому буддійському храму – Сенсоджі. Як ми згадували у інших відео, для того, щоб дізнатися багато цікавих речей про нове для вас місце та при цьому не витратити весь бюджет, можна приєднатися до безкоштовної екскурсії, що часто проводять волонтери чи працівники різноманітних культурних департаментів.
Замість платні наприкінці екскурсії ви просто можете залишити чаєві. Такі екскурсії дуже легко знайти онлайн в багатьох країнах та містах. Храм Сенсоджі – найстаріший і один із найвідоміших буддистських храмів у Токіо. Це справжній культурний символ столиці, місце паломництва, центр святкувань і популярна туристична точка, де відчувається дух старого Едо. Щорічно храм відвідує понад 30 мільйонів людей, як місцевих, так і туристів. Храм було засновано у 628 році. За легендою, два рибалки виловили золоту статую богині милосердя з річки Суміда, а місцевий староста, впізнавши її святість, перетворив свій дім на храм. Протягом століть храм переживав пожежі, землетруси і війни, але завжди відбудовувався. Під час екскурсії ми дізналися, що той 700-кілограмовий та 4-метровий ліхтар, який висить при вході на ворота Грому, має особливу історію. Остання велика пожежа знищила ворота у 1865 році, і тільки у 1960 році ворота знову були відновлені за рахунок благодійного внеску засновника компанії Panasonic Коносуке Мацусіти. Мацусіти переносив важку хворобу, але після молитов богам у храмі він одужав, тому Коносуке вирішив зробити значне пожертвування у збереженні японської культури. Ліхтар став символом подяки, відновлення та світла, що веде людей, і частково відображав філософію Мацусіти – ділитися успіхом, щоб освітлювати шлях іншим. Невід'ємною частиною візиту храму є прогулянка по торгівельній вулиці Наказіте Дорі, які нараховують більше 300 років. Це дуже жвава та колоритна вулиця довжиною приблизно 250 метрів з 90 крамницями. Тут ви можете придбати традиційні японські солодощі, кімоно, віяла, маски та інші сувеніри. На іншому кінці базарної вулиці, ближче до головного залу храму, стоять більше ворота – Хожомон, чи в перекладі «ворота скарбів», що охороняються двома богами Ніо. На зворотньому боці воріт висять величезні сандалі богів, як символ захисту храму. Кажуть, що ці сандалі важать 500 кілограмів. Основною будівлею храму є головна зала Хондо, у якій за повір'ям заховано ту саму золоту статую богині милосердя Канон, що колись знайшли рибалки. І хоча статую ніхто не бачив вже сотні років, натовп паломників сюди величезний. Окрім молитов до богині, у відвідувачів є нагода поворожити собі у спеціальних місцях омікудзі. Зробивши пожертвування у 100 єн, відвідувачам необхідно витягнути випадкову паличку з номерком, знайти відповідний ящичок та витягнути папірець з ворожінням. Що ми витягнули найкращу вдачу? Якщо папірець передбачає вдачу, то його необхідно носити з собою на протязі року. А якщо не вдачу, то не варто надмірно хвилюватися. Адже це не кінцева доля, а радше застереження. Папірець з невдачею необхідно залишити у храмі ось на такому стенді, з якого його заберуть монахи та спалять на святому вогні. Поруч з основною залою Хондо буддійського храму стоїть більш скромний синтоїстський храм Асакуса, що присвячений 3 засновникам храму Сенсоджі, яких шанують як божественних охоронців району Асакуса. Після візиту до храму, як бонус, не забудьте завітати до Осакуського туристичного інформаційного центру, що знаходиться на протилежному боці від входу до храму. Біля храму є інформаційний центр, культурно-інформаційний центр Асакуса, і можна піднятися наверх, і з оглядового майданчику дуже класний від відкривається. Неможливо словами передати атмосферу цього насправді унікального місця, де можна не тільки побачити унікальну пам'ятку, а й власноруч відчути живу історію та культуру, що й досі пульсує у серці Токіо. 节奏连对，对，再来一遍。 One, two,
Розповідаючи про Токіо, просто неможливо оминути тему транспорту та не згадати ще один культурний феномен – токійське метро. Ось декілька цікавих фактів про метро цього мегаполісу. Токійське метро складається з двох окремих систем – Токіо Метро і Тоея Сабвей, які разом утворюють одну з найбільших у світі мереж метро з 286 станціями та 13 лініями загальною протяжністю понад 300 км. Обидві мережі за день у середньому перевозять близько 9 мільйонів пасажирів. За обсягом перевезень пасажирів токійське метро уступає тільки шанхайському. Хоча дві компанії дуже щільно інтегровані, вони мають єдину систему кольорів гілок, коди маршрутів та номери станцій, часто для пересадки з потягів однієї компанії на іншу потрібно заплатити додаткову платню, хоча введення магнітних квитків полегшило оплату проїзду. Також дві компанії трошки по-різному малюють карти, розміщуючи у центр карти одну із своїх гілок. Також свої гілки вони зображають трошки жирнішими лініями. Взагалі, купівля квитків у токійському метро, як на нашу думку, складний і заплутаний процес. У цьому плані Токіо набагато позаду від шанхайського метро. Але після декількох поїздок можна більш-менш розібратися та звикнути до системи і витрачати на купівлю квитків менше хвилини замість початкових 10. Метро відрізняється неймовірною пунктуальністю. Затримка потягу навіть на півхвилини вважається величезним порушенням, і компанії навіть офіційно вибачаються за це. Зверніть увагу, як машиніст відраховує час до відправки на кишеньковому хронометрі. На деяких лініях замість звичайного сигналу дверей грають короткі мелодії – Екідзен джингл, і кожна станція має свою унікальну мелодію. Деякі станції метро – Шинджуку, Токіо Стейшн – це цілі підземні лабіринти з магазинами, ресторанами і навіть готелями. Там можна провести день, не виходячи на поверхню. Але наскільки б ми не були в захваті від динаміки, зручності та атмосфери токійського метро, ми отримали не менше позитивних вражень від поїздок на трамваях. До 70-х років минулого століття це був найрозповсюдніший та найпопулярніший вид транспорту, і мережа трамвайних гілок покривала усе місто. Але з часом трамваї почали дуже заважати автомобільному транспорту, і уряд поступово скоротив мережу до 2 гілок. Так трапилось, що одна з 2 ліній під назвою Тоден Аракава Лайн проходила поруч з районом Сугамо, в якому ми зупинилися, і декілька днів ми спеціально прокладали наш маршрут так, щоб хоч декілька зупинок проїхати по тихим і спокійним вуличкам Токіо. Я впевнений, що ця 12-кілометрова гілка ховає дуже багато неочікуваних скарбів, тому дуже рекомендую прокататися на цьому ретро-транспорті, щоб побачити інший спокійний і традиційний Токіо. Добре, а тепер повертаємось до сучасного високотехнологічного міста. У Токіо можна легко провести декілька днів, відвідуючи різноманітні технологічні музеї та виставки, і у наших планах було відвідати одне з таких місць. І ще одне місце, про яке ми давно чули і хотіли відвідати, це Team Labs Planet. Це цифровий арт-музей. Тож давайте завітаємо всередину та подивимося, що там. Team Lab Planet Tokyo – це не просто музей, а повне занурення в цифрове мистецтво, де ви не просто дивитесь експонати, а стаєте їх частиною. Це місце було відкрите у 2018 році як тимчасовий проект. Але через неймовірну популярність його роботу продовжили до 2027 року. Через згадану популярність квитки для входу треба купляти за тижні, а інколи і місяці. Але скажу одразу, воно того варте на всі 200%. Творцями Team Labs є колектив митців, програмистів, інженерів, комп'ютерних аніматорів, математиків та архітекторів, які об'єднали свої вміння та створили цей неймовірний інтерактивний музей. На відміну від звичайних музеїв, тут експонати були спеціально спроєктовані так, щоб відвідувачі максимально заглибились у експозиції. Ці інсталяції та кімнати в музеї спеціально сплановані навколо фізичного, сенсорного досвіду. Відвідувачі музею босоніж ходять у воді з проекціями цифрових риб.
відвідують висячі квіткові сади, які розступаються перед вами. Блукають у дзеркальних лабіринтах з мільйонами сяючих кристалів, що спускаються зі стелі. Знову відчувають себе дітьми, досліджуючи різнокольорові ігрові майданчики чи приймаючи участь у полюванні на цифрових тварин. В кожній залі грає своя якась неземна космічна музика. Ми провели у цьому музеї, мабуть, годин 5, і час, скажу вам відверто, пролетів непомітно. Це, мабуть, був один з найкращих інтерактивних музеїв, які ми відвідали за наші мандрівки. Дуже рекомендуємо. Але потрібно приходити в першій половині дня, бо черги, тільки що ми бачили, дуже великі. Якщо вам цікаво буде дізнатися про експозиції та кімнати музею, то чекайте наше наступне відео, де ми детально розповімо про наш досвід візиту до цього неймовірного місця. Настав час попрощатися з районом Сугамо, у який ми так закохалися. Наостанок ми відкрили ще один маленький секрет цього району. Ми 4 дня прожили в районі Сугамо, і нас постійно цікавило питання, чому на кожному плакаті, на кожному бізнесі такий маскот стоїть качки. І як нам пояснили місцеві, Сугамо – це означає качине гніздо, другий символ, іерогліф – це качка. Цю милу качку у червоному жилеті можна побачити буквально на кожному кроці на вулицях Сугамо. Ім'я качки – Сугамон, і її можна помітити скрізь – на вивісках, плакатах, рекламах, у вигляді плюшових іграшок, на полицях магазинів та у вітринах. Сугамон став локальним символом добробуту, гарного настрою та теплої автентичності районної культури. Якщо ви відвідаєте Токіо з сім'єю чи просто полюбляєте парки атракціонів, то ще одне місце, яке, на нашу думку, просто необхідно відвідати у Токіо, це Tokyo Disney Resort, який включає в себе 2 тематичних парки – Tokyo Disneyland та Tokyo Disney Sea. У наших планах було відвідати Tokyo Disney Sea. З Сугамо ми переїхали до району Ураясу та оселилися у унікальному готелі Хенна, що зручно розташований в 2 кілометрах від парку. В чому його унікальність, питаєте ви? В тому, що тут вас реєструють та видають ключі до номерів 2 роботи-динозаври. Welcome to Henna Hotel. Please use the touch panel to select your I will call us down. Та й сам вестибюль та їдальня дуже схожі на парк юрського періоду, де на кожному кутку на вас чатують люті динозаври. В той же час кімнати хоча й затишні, але у звичайному японському стилі, дуже компактні та трошки тісні. Та і роботи-помічники, що розташовані у кімнаті, здається, були підключені до середньовічної кілобітної мережі. Turn off the light. All right. I will turn off the light. There you go. Але це ніскільки не зіпсувало нашого відпочинку перед наступним насиченим днем у парку. Tokyo Disney Sea – це унікальний тематичний парк, який не має аналогів у світі. Він відкрився у 2001 році і з того часу вважається найоригінальнішим парком Діснея. Це єдиний парк Діснея, повністю присвячений темі моря та пригод. Декорації, атмосфера і навіть архітектура тут орієнтовані не стільки на дітей, скільки на молодь і дорослих відвідувачів. Його часто називають найкрасивішим і найдеталізованішим парком Діснея у світі. До входу у парки можна дістатися або пішки, або на монорельсовому потягу, що ходить навколо парків. Для повного занурення в атмосферу зранку ми дісталися парку на потягу, а ввечері прогулялися назад пішки. Парк розділено на 8 тематичних портів, серед яких є таємничий острів, що тематизований за романами Жюль Верна, і в якому знаходиться найвідоміший атракціон парку – подорож до центру Землі. На нашу думку, один із найкращих атракціонів парку, що дає вам повний спектр емоцій. Порт Лагуна Русалок – це підводне царство Аріель з Русалоньки.
Ця частина більше орієнтована на дитячу аудиторію, і ми тут провели багато часу з донькою, насолоджуючись дитячими атракціонами. І в той момент, коли ми думали, що в нашої дитини сідають батарейки, ми знайшли дитячий майданчик на морську тематику. І вона забігала з новою силою і енергією. Порт під назвою Дельта Загубленої річки переносить відвідувачів у атмосферу джунглів Центральної Америки 1930-х років. Тут знаходиться популярний атракціон пригоди Індіана Джонса. А у частині парку під назвою Порт відкриттів у відвідувачів є нагода покататися на водних автомобілях та разом з рибкою Немо зменшитися у розмірах та дослідити океанські глибини з його друзями. І хоча всі подібні шоу та атракціони проводяться на японській мові, все одно вони будуть цікаві як для дорослих, так і дітей. Ми залишилися в повному захваті від ще одного атракціону під назвою «Фантастичний політ», у якому ви, ніби на власних крилах, літаєте над багатьма відомими місцями планети Земля. У парку, як частина атракціонів, між портами курсує електричний потяг, на якому також цікаво прокататися. Щорічно парк відвідують понад 13 мільйонів людей, тому Плануйте багато часу провести в чергах. так, черги – це ще один феномен Японії, який неможливо уникнути, особливо у такому популярному парку. Парк відкривається зазвичай о 9 годині ранку, а ось така черга починається приблизно за годину. На деякі атракціони вам у сезон доведеться простояти годинку чи навіть дві. Для зручної навігації та планування вашого часу дуже рекомендуємо завантажити на телефон офіційний додаток від парку. У додатку можна використовувати карту парку, бачити час черги на той чи інший атракціон, чи замовити обід в одному із ресторанів парку. Кожного вечора о 8:15 у центральній затоці парку проходить феєричне шоу під назвою «Вірити. Море мрій». Під час шоу улюблені герої з різних мультфільмів з кораблів на воді розповідають свої історії боротьби, мрій та успіху. Насправді дуже яскраве та видовищне шоу, яке збирає навколо затоки тисячі спостерігачів. Шоу продовжується хвилин 30 і є яскравим завершенням казкового дня. А якщо ви не нагулялися чи зголодніли, то після виходу з парку можете завітати до торгівельного центру Ікспіарі, де розміщені численні магазини та ресторани. Тут також з легкістю можна провести годину чи дві, просто блукаючи затишними вуличками цього супермаркету. Ми ще вирішили 2 дні провести в Кіото, тому зараз прибули на станцію Токіо і сідаємо на швидкісний потяг Шінканзен. Сподіваюсь, через 3 години будемо в Кіото. Поїздка на потягу Кулі була наша давня мрія і частина плану на цю мандрівку. Ми дуже нервували щодо наявності квитків, графіку поїздів та багато інших малих нюансів, які можуть вплинути на наш візит до Кіото. Так як ми мандрували на початку червня, коли в Україні не відмічають ніякі великі свята, купівля квитків виявилась досить простою справою. Просто у день відправлення ми прийшли на станцію Токіо та без будь-яких завчасних резервувань у касі Шинкансен придбали квитки у вагони без резервації місць на потяг, який відходив через 15 хвилин. У свята, через величезний потік мандруючих усередині країни, нам би довелось купляти квитки як мінімум за місяць та обов'язково з резервацією місця. У несвятковий сезон протягом години відправляється 4-7 потягів. А під час свят їх кількість може збільшитись до 16 потягів на годину.
І навіть з такою щільністю руху ці потяги все одно відрізняються надзвичайною пунктуальністю. Середнє відхилення від графіка становить лише кілька секунд за рік. Ми дуже схвильовані, шукали собі найкраще місце в вагоні, крутили сидіння, але посілися. Через декілька хвилин будемо їхати. Класно. Зазвичай потяги складаються з 16 вагонів. 2-3 з них усередині з підвищеним комфортом, перші і останні 2 вагони для пасажирів без резервації місць. І решта вагонів з зарезервованими місцями. Кожен вагон облаштований туалетами та умивальниками, але жодних автоматів для продажу напоїв чи перекусів. Тому не забудьте захопити щось з собою. Ще не встигли від'їхати від Токіо, а вже хтось співає свою стару пісню «Я голодна». Отримав свій бутерброд і жує. Швидкість потягу неймовірна. Всі містечка і великі міста просто пролітають за вікном за секунди. На деяких ділянках наш поїзд рухався з неймовірною швидкістю у 280 км на годину. На такій швидкості села, поля, містечка майже зливаються у розмиту, але все одно мальовничу картинку. До речі, на зворотньому шляху до Токіо вагони з незарезервованими місцями були не такі пусті. Назад через те, що Кіото станція проміжна, вже тут людей трошки побільше сіло. І нам окремо сидимо, але все одно комфортно. Але це не завадило ще раз насолодитися поїздкою на цьому технологічному чуді. Дістатися до Кіото нас зайняло 2 години 10 хвилин, але Кіото зустрічає нас дощовою погодою. Подивимося, що ми зможемо побачити тут при дощі. У кращих традиціях японської гостинності та сервісу у готелі нам видали парасольки, і незважаючи на калюжу та дощик, ми попрямували до, мабуть, одного з найвідоміших та мальовничих місць та храмів Японії – Фушимі Інарі Таїша. Це і є головний храм Інарі, синтоїстського божества родючості, врожаю, рису та успіху в бізнесі. Цей храм відомий завдяки тисячам червоних торій – воріт, які утворюють мальовничі тунелі на схилах гори Інарі. Ці ворота встановлюються як пожертви від компаній та приватних осіб, знак вдячності за здійснення бажання. На кожному торії можна прочитати ім'я дарувальника та дату встановлення. Часто, просто дивлячись на колір воріт, можна здогадатися про їх вік. Дорога через ворота веде на гору Інарі, і прогулянка всією стежкою займає 2-3 години. Це один із небагатьох храмів, вхід до якого безкоштовний та відкритий цілодобово. Тому у відвідувачів є можливість насолодитися магічною атмосферою стежок рано вранці чи ввечері. На вході у храм можна зустріти багаточисленних посланців божества Інарі – лисиць Кіцуне. Гора Інарі здавна була місцем поклоніння духам родючості. Лисиці, як спритні і розумні тварини, стали символічними провідниками між світом людей та божеством Інарі. В своїх пащах лисиці тримають ключі від рисового складу, або сувій, або дорогоцінну сферу, що в свою чергу символізують достаток, знання або силу та захист. Також при вході у храм розташовано багато затишних місць для пожертвування та молитов, де люди залишають різнокольорові таблички, міні-ворота торії чи гірлянди із багаточисленних журавликів оригамі. А якщо відійти трохи вбік від основного маршруту, можна знайти тихіші святині, куди рідко заходять туристи. Там стоять сотні маленьких кам'яних торії та міні-кіцуне. Атмосфера в цих місцях дуже затишна і містична. На середині підйому зі стежки відкриваються панорамні види на Кіото. Особливо красиво тут під час чи після заходу сонця.
Чим вище ви підіймаєтесь вгору, тим менше відвідувачів трапляється на вашому шляху, і атмосфера стає ще більш спокійною та загадковою. Прогулянка по стежкам храму Фушимі Інарі Таїша гарантовано справить враження на більшість відвідувачів та залишить спогади на все життя. На жаль, наступного дня дощ не закінчився, тому ми, одягнувши мокрі кросівки та знову озброївшись парасольками, вирішили на подальше дослідження міста. На цей день ми запланували відвідати як мінімум 3 визначних місця Кіото і вирішили розпочати з району Арашіяма з його відомим бамбуковим лісом. Ми з радістю дізналися, що у Кіото зберіглися 2 трамвайні гілки, і одна з них зручно доставить вас майже до самого бамбукового лісу. На кінцевій зупинці трамвайної лінії Арашіяма, якою ми скористалися, розташована одна з найяскравіших і найфотогенічніших атракцій району – ліс Кімоно. Цю інсталяцію зроблено з приблизно 600 стовпів циліндрів висотою близько 2 метрів. Усередині прозорих колон розміщені тканини кююдзен. Це традиційна техніка розпису шовку, яку здавна використовували для створення кімоно і кіото. Кожен стовп має свій унікальний малюнок і колір. Разом вони утворюють справжній ліс кімоно. Також тут знаходиться ставок дракона. За легендою, якщо загадати бажання біля цього ставка та занурити у воду руки, то воно здійсниться. Між лісом Кімоно та бамбуковим лісом знаходиться один із найвизначніших храмів міста – Тенруї-джі, чи в перекладі «Храм Небесного Дракона». Цьому храму майже 700 років. Якщо ви будете відвідати Кіото у більш суху погоду, то це одне з місць, яке рекомендують відвідати. Храм особливо відомий своїм 600-річним дзен-садом. Та і поряд з храмом Небесного Дракону знаходяться ще 2 чи 3 менших за розміром, але не менш автентичних храмів, на територіях яких можна провести багато часу у будь-яку погоду. Погода не зовсім не сприяє прогулянці по цьому мальовничому району, але ми по максимуму намагаємось побачити. Добре, що парасольки видають в готелі. Сам бамбуковий ліс Арашіяма є одним із найвідоміших символів Кіото. Навіть у таку дощову погоду стежки цього популярного лісу наповнені відвідувачами, що прийшли помилуватися густим 20-метровим у висоту лісом та пройти по його тихим алеям. Цей ліс не дуже великий, його можна пройти за 15-20 хвилин, але враженнями залишає незабутнє. Після бамбукового лісу ми відправилися до центру міста, у якому розташовано символ та святиню Кіото – храм Тоджі. Храм було засновано у 796 році, і років через 30 імператор Сага подарував його великому монаху Кукая, засновнику школи Сінгон – езотеричний буддизм, що і досі є однією з головних течій японського буддизму. Відтоді Тоджі став головним храмом цього напрямку. На території храму розташована найвища дерев'яна пагода у Японії, висота якої 55 метрів. Всередині пагоди зберігаються важливі буддійські реліквії. Взагалі, на території храму розміщено величезну кількість великих і малих двориків, приміщень, залів, садів, у яких, я впевнений, під час більш сприятливої погоди можна провести не одну годину, досліджуючи історію та атмосферу цієї буддійської святині. Після візиту храму наостанок, за допомогою теплого і сухого автобусу, переносимося від духовного до матеріального. Ми попрямували до відомого ринку Нішікі, що був ідеальним місцем для відвідування під час дощової погоди. Ринок Нішікі – це вузька крита вулиця довжиною 400 метрів, уздовж якої розташовано понад 130 крамниць і маленьких ресторанів. Ринок спеціалізується на традиційних продуктах Кіото. Від свіжих морепродуктів до саке, солодощів та екзотичних страв, такі як морські їжаки
чи шашлики з горобця. І хоча тут продають багато їжі, відвідувачів просять споживати їх усередині магазинів і не їсти на ходу у натовпі. Важко уявити, але цьому ринку понад 600 років. Багато крамничок передаються у спадок із покоління в покоління, тому тут відчувається дух старого Кіото. В кінці вулиці Нішікі знаходиться невеликий, але дуже шановний храм Нішікі Тенмангу. Храм присвячений божеству Тензін, духу навчання і мудрості. Йому моляться за успіх у навчанні, іспитах та інтелектуальному розвитку. Вулиця стародавнього ринку Нішікі оточена нескінченними кварталами критих торгівельних вуличок. Тому, коли ти виходиш із вузької вулиці Нішікі і заходиш у сусідні пасажі, все зливається в один великий базар під дахом. Тут розташовані багаточисленні антикварні магазини, ігрові автомати чи навіть міні-тири. Як ви помітили, ринок Нішікі – це обов'язкове для відвідування місце у Кіото, для того, щоб відчути багатогранну історію та атмосферу міста. На цьому наша мандрівка до Японії і розповідь підійшли до кінця. Насправді, мандрівка до Токіо та Кіото відкрила для нас Японію як країну яскравих контрастів, від шаленої енергії мегаполіса до спокою стародавніх святинь. Ми відчули ритм сучасного життя і занурилися в атмосферу традицій, де кожна вулиця, храм чи ринок зберігає свою неповторну історію. Ця подорож стала нагадуванням про гармонію минулого і майбутнього, яка робить Японію такою особливою. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки та залишайте будь-які коментарі під відео. До зустрічі у нових подорожах! Що, купила собі уші? Мікі Мауса чи Міні Мауса? Класно. 日本語で話したい場合は、こんにちはって言ってね。If you want to speak in English, say hello. 讲说中文时，请说你好。 Hello. 국어로 대화하려면 안녕하세요. 라고 말해주세요. Hello. Не працює ця мапа електронна, не працює. Погода ну зовсім не сприяє прогулянці по цьому мальовничому району, але ми намагаємось по максимуму побачити. Добре, що зонтики.